Цей садок минулого літа підруйнувала негода. Впалі дерева потрощили покрівлю й центральний вхід. Перше реанімували коштом держави, підсобити в ремонті другого взявся обласний обранець. Батьки дуже задоволені цьому, тому що під час ось цих снігопадів у нас дуже набрякли двері, якщо можна сказати так. І вони перестали закриватися. Довелося ходити на бічні двері. Це, звичайно, були деякі незручності. І ось тепер після цього, я думаю, що ми відшкодуємо, поновимо ці двері і вже в нас будуть два нормальні центральні входи. Такий ремонт депутат втілив власним коштом. Надалі обіцяє ратувати ще за бюджетне утеплення закладу. Буде співфінансування обласного бюджету і районного бюджету. Я зробив за свої кошти проєкт, який коштував теж 40 тисяч гривень. Тепер свою ініціативу буду контролювати, щоб воно дійшло до логічного завершення. Аби взяти на олівець й інші потреби освіти, обранець навідався до тамтешньої школи. Дівчонки і мальчишки, вам ще набор скакалок. Займайтеся. Дякуємо. У мене вдома теж є скакалка. Я буду скакати в школі на скакалці. Під час робочого візиту жителі Чорнобаю звернулися до депутата з проханням відбудови їхнього житла. Мовляв, приміщення, у якому мешкають освітяни-ветерани, потребує капітальних ремонтних робіт. Пішла, дивіться, вгорі воно розвалено і пішла вже тріщина. Да, пошло. Оте крильце таке, як оце. Так это из-за цоколя. И напишите, передайте секретарю моему, да. И я уже с этим письмом пойду уже больше выясню, чей это дом, на каком он там балансе, кто там может помочь. Депутат зізнається, реалізовує не свої амбіції, а насамперед потреби місцевих. На зробленому обіцяє не зупинятися.